Ну, це абсолютно очевидна річ. Це гачок, за який тримали, власне кажучи, пана Коломойського не як особу, а як я сказав би, силу чи структуру, яка впирається в Коломойського самого як особу. Тобто структуру, яка називається, умовно кажучи, «Приват», групою «Приват», там було досить ясно сказано, був досить ясний меседж з боку влади. Якщо ця структура не відступиться від того, що вона захопила за останній рік, то будуть великі проблеми кримінального характеру. Я маю на увазі кримінального характеру, це кримінальне переслідування з боку держави, а не кримінальний характер, як там убивства, там захоплення і так далі. Я от про конкретні речі. Я думаю, і я прошу всіх наших глядачів от звернути на це увагу, десь через місяць, два-три, от подивитися, хто з тих людей, які зараз звинувачуються у кримінальних злочинах із оточення Коломойського, чи хтось із них буде все-таки заарештований, чи хтось із них буде засуджений. А ваш прогноз який? Я думаю, не буде. Я думаю, рішення буде дуже просте. Коломойський відмовляється від замаху, умовно кажучи, на економічну, а отже і політичну владу в державі, а за це його оточенню пробачають ці всі речі. Ми так спокійно розсуждаємо. Гачок, ви вважаєте, що це нормально для правового государства? По идее, должны последовать последствия либо для того, кто это говорил, либо для тех, кого обвиняли. Вы абсолютно иначе, правы. Иначе это не правовое государство, это билиберда. Вот мы, вот можно буквально, вот я смотрел первую часть программы со стороны, вот опять же, мы так спокойно рассуждаем о том, что суд, и сразу же говорим, если суд принял в данной ситуации сторону того, что недостаточно обвинений в адрес данных людей, которым высунули подозру, то значит суд коррумпированный и суд подлежит там люстрации и так далее. У нас суд незалежна гілка влади. Это ненормально для правового государства, но у нас государство сейчас это в зачатках.